Вітаю, друзі! Проєкт «На часі» в ефірі. І зараз поговоримо про те, чи дійсно скоро вже наступить той кінець епохи бідності. І ми його зачекалися, які ознаки того, що ми на вірному шляху. Зараз поговоримо про це з нашою гостею. Це Людмила Черенько, завідувачка відділу дослідження якості життя Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Вітаю вас, Людмила. Доброго ранку. Ось дійсно, за даними Державної статистики України, понад майже 70 навіть відсотків, 67% українців вважають себе бідними. І тільки 1% серед населення вважає себе середнім класом. 1% усього. Чи справді це так? Чи, можливо, це просто відчуття українців такого життя? Звичайно, справді так бути не може, бо якщо підходити до бідності так, як до явища відносного, а саме так сьогодні, наприклад, в ЄС розуміють бідність, то зрозуміло, що більшість населення не може, така переважна більшість населення не може бути бідною відносно українського, середнього українського стандарту. Так? Зрозуміло, що це дані завищені, але вони свідчать про те, що люди все-таки почуваються таким чином, що не можуть задовольнити свої потреби, які вони вважають базовими. Можливо, у них завищене оце уявлення про базові потреби, це інша справа. Наприклад, в 90-ті роки понад 90% оцінювало себе як бідним. Так. І на те були певні підстави, тому що дійсно в 90-ті роки було дуже скрутно. І, скажімо так, і рівень життя людей, і от накопичені такі незадоволені потреби. Це було дуже серйозно в 90-ті. Зараз зрозуміло, що це все-таки не 70%, але все рівно дуже високий відсоток. Якщо говорити, наприклад, 20-й рік називають, сьогодні ми маємо дані річні лише за 20-й. 21-й, перший квартал, там говорити нема про що поки що. То за 20-й рік це 47% бідних у нас сьогодні. Якщо дивитися по споживчим можливостям і за межу брати фактичний прожитковий мінімум, не той, що офіційно затверджений, малесенький, да? А той, що якщо ми кошик цей переводимо у фактичні ціни ринку і вважаємо це межею бідності. Так от майже половина населення в 2020 році не могли собі задовольнити базові потреби, це на рівні нашого прожиткового, офіційного, офіційного в фактичних цінах, які всі критикують за його склад, да? От які це дійсно найголовніші чинники, які головні показники бідності? От коли людина може називати себе бідною? Якщо говорити про країну з загально низькими доходами, то безумовно це має бути певний критерій абсолютний. Ну, наприклад, на кшталт нашого прожиткового мінімуму, де чітко визначені оці параметри потреб об'єктивні, да? І ми кажемо, що якщо людина має або доходи, да, або там споживчі можливості в вигляді витрат нижче цього рівня, це вже статистично, що більш обґрунтовано, то вона є бідною. Якщо підходити все-таки до бідності як до явища відносного, і, наприклад, от уже в другій половині нульових ми говорили про те, що ми фактично подолали оцю абсолютну бідність в абсолютному вимірі. Ми можемо переходити до бідності відносної, як це вимірює країни ЄС, вимірюють. То за цим підходом бідним є той, хто не може споживати на рівні середнього суспільного стандарту. Ну, от, наприклад, зрозуміло, що це монетарний критерій, це виражено в грошах, але, наприклад, в Україні, що ми вважаємо за саме необхідне? Певний набір продуктів харчування, да? Можливість сплачувати там за житло, наявність певних меблів в квартирі, да? Тобто оці всі речі, одяг, взуття, всі базові речі, які, скажімо, суспільство визначило як певний середній стандарт. Норму. Так, стандарт якісного життя. Але якщо ми вже заговорили за споживчий кошик, визначений державою, ну дійсно, ми розуміємо, що не проживеш на цей споживчий кошик. Це правда, ну, навіть і смішно, і сумно водночас, так? Коли там визначені там одна чи дві пари шкарпеток на рік закладені, ну, це просто там комплект білизни. Ну, ми розуміємо, що це, і ми можемо називати бідністю. Угу.
Ну, зрозуміло, що можемо назвати бідністю, да. Але навіть за цим от кошиком, який... Тобто там... люди, які вважають себе бідними або вважаються бідними, вони навіть не можуть дозволити себе те, що у цьому споживчому кошику. Я вірно розумію? Ну, в бідними ж себе вважає 70%, да, а насправді це менше 50%, 47% в 2020 році не могли собі от забезпечити цей прожитковий мінімум, скажімо так, у фактичних цінах ринка. Ну, зараз ви бачите, що ці категорії зближились, да? От 50 і 70 – це десь близько. Да? Ну, говорити, що ці люди ну, неправильно оцінюють свій рівень життя, коли називають себе бідними, теж неправильно, оскільки люди раніше, колись, коли ми всі рівнялися, ну не ми всі, а в основному люди рівнялися на ті статки, які демонстрували ті, хто мав змогу. Да, от в 90-ті певний так, прошарок суспільства заробив, так, заробив було да, все, гроші. Вони це активно демонстрували. І зрозуміло, що суспільство в самооцінці орієнтувалося не на сусідів, колег, родичів, а саме на оцих, от, на цей невеличкий відсоток, який активно демонстрував своє багатство. Зараз люди, мені здається, все-таки більш уже тверезо оцінюють свій статус. Те, що лише 1% називає себе середнім класом, це, ну, можна так розцінювати. По-перше, чи є в Україні середній клас? Якщо середній клас – це потужна група, то, звісно, звичайно, його в Україні ще немає. А якщо люди розуміють собі під середнім класом якийсь абсолютно надуманий, да, такий, набір можливостей, вони кажуть, наприклад, середній клас у Європі, він там мандрує. Ну, це насправді не так. Середній клас в розвинутих країнах – це все-таки середній прошарок суспільства. Вони собі не можуть багато чого дозволити. Це не те, що ми собі уявляємо. І до того ж останні, якщо говорити навіть не з початку нульових, навіть це почалося ще з 80-х років, що середній клас в розвинутих країнах теж страждає. Він певним чином втрачає свої оті можливості, які мав колись. Угу. От якщо ми говоримо про зони ризику, так, категорії людей, які найбільше у найбільшій зоні ризику щодо потрапляння у категорію бідності. Так? Які це люди? Це пенсіонери, тому що одразу наштовхуються на думку... Не всі пенсіонери. На жаль, так, да, мінімальна пенсія у нас дуже маленька. Але, можливо, в зв'язку з цим, можливо, з якихось ментальних традицій, у нас люди ще після пенсії працюють або працюють на офіційній роботі, да, як наймані працівники, або свою ділянку мають і, скажімо і так, собі... І пенсію використовуючи як додатковий да, дохід, так? Так, мають додатковий до пенсії дохід, так. Тому, ну, скажімо так, не можна всіх пенсіонерів називати бідними, це абсолютно... Вони включають кілька різних шарів. Так звані молоді пенсіонери, вони подекуди мають статки навіть вищі, ніж люди працездатного віку, тому що вони вже накопичили досвід, стаж, скажімо так, авторитет, да? Вони продовжують отримувати досить високу заробітну плату і при цьому ще й пенсію. Тобто вони подекуди, молоді пенсіонери, навіть почуваються краще, ніж люди працездатного віку. Якщо говорити про людей 75 і старше, там дійсно дуже великі масштаби бідності. Вони набагато перевищують середні по Україні ризики бідності. Чому? По-перше, це вже поважний вік, і люди не можуть навіть на присадибних ділянках собі подекуди щось додавати до пенсії. А по-друге, що вони дуже, їм пенсія була нарахована дуже давно, а ми знаємо специфіку нашої пенсійної системи, її почали там, здається, 17-й рік, почали трохи реформувати, щоб вона була більш справедливою, але не дореформували, на жаль. І люди, які виходили на пенсію багато-багато років назад, у них вона часто нижча, ніж у тих, які виходять сьогодні. Так, і якщо ми порівняємо навіть пенсію, яка була 10 років тому, так, і якщо вона залишилася, ну, незначно, ну, її, збільшилася. Її, звичайно, коригують, але не принципово. Так. Вона не дотягує до рівня пенсії сьогоднішніх пенсіонерів, які сьогодні виходять на пенсію.
Але ви сказали, що от пенсіонери так у зоні ризику бідності, зокрема ті 75+, mm-hmm. так? А хто ще? Тоді найскладніше молодому поколінню, наприклад, студентам. Да. У нас, на жаль, діти – сама ризикова категорія щодо бідності. І це не саме втрачає. Діти. Саме діти. Але ж діти мають батьків. Так. Ну, якщо говорити про сім'ї, да, то, звичайно, це сім'ї, починаючи з двох дітей. Тобто, навіть не багатодітні. У нас дуже високі ризики в сім'ях, уже починаючи з двох дітей. Однодітні, подекуди вони навіть рівень бідності нижче середньоукраїнського, ну, на рівні середньоукраїнського, тобто вони почуваються більш-менш добре, але уже з другої, а багатодітні, там взагалі, ну, надзвичайно високі ризики. Якщо ми говоримо, наприклад, про, що в 20-му році 47% населення можна було віднести до бідних за фактичним прожитковим мінімумом, то серед багатодітних це більше 80%. Ви розумієте, що це, ну, надвисокі тобто показники. Ці суми, які виплачують за народження дитини, вони не покривають абсолютно зовсім цих витрат. Ви розумієте, з 15-го року скажімо так, виплати не коригуються навіть на інфляцію, взагалі ні на що. Вони як були заморожені, так і є. Ну, сьогодні ця виплата в місяць трошки більше 800 гривень, вона навіть до 1000 не дотягує. А ви розумієте, що мама там, чи тато, які вимушені, ну, принаймні перші півроку, рік дитини, ну, так, у нас такі реалії, у нас нема дитсадку з 3 місяців, так, розумієте? Так. Не тобто хтось так, має тобто, не працювати цей рік. Да. І от ця допомога має компенсувати, ну, принаймні, мінімальну заробітну плату мамі. А з'являється же ще й дитина, третій член родини. І сім'я автоматично, вона раптово стає бідною. Так, вони жили вдвох, обоє працювали, і у них все було добре. І щось відбувається таке, що працює лише один, і все. І там менше 1000 гривень на маму і на дитину, зрозуміло, це дуже мало. І тому сім'ї, де є дитина до 3 років, вони у нас теж в зоні ризику високої бідності. Ви знаєте, тут дуже цікавий момент, тому що ми завжди говоримо, що потрібно поліпшувати демографічну ситуацію в Україні, так, що українців стає менше, і при цьому держава не робить нічого для того, аби підтримувати молоді родини. Ви розумієте, був період, коли ця допомога була прив'язана до прожиткового мінімуму, і кожне коригування призводило до того, що вона зростала. 15-й рік – це дуже важкий рік, ви розумієте, це просто була катастрофічна ситуація з доходами, з бюджетом, з усім на світі. І тоді це вимушено було на тимчасово заморожене і відв'язане від прожиткового мінімуму. Зрозуміло, що з цим треба щось робити, принаймні прожитковий на дитину, це вже більше 2000 гривень. Якби ця виплата була не 800, да, чимсь, а хоча б 2000 гривень. Хоча б 2000 на місяць. Да, уже було б хоч щось. І можна було б на щось розраховувати. Так. От якщо ми говоримо про те, як ми можемо застрахуватися від бідності, так? От, наприклад, людина продумує, я не хочу стати бідною, є можливість якось, ну, якісь запобіжники вімкнути. Так, що це має бути? Це, як раніше, от наші бабусі розказували, так, у воєнний період, запас продуктів, так, це відкладання коштів. Як можна взагалі вберегтися від бідності? Мати 2 роботи, так як зараз молодь, дійсно, кого не спитаєш, усі працюють на декількох роботах. Хоча бояться втратити одну роботу. Ну це так, але це виснажує, розумієте. Вже був і період 90-х. І втрачається якість життя, да, з іншого боку. Звичайно, на що тоді кошти, звичайно, коли ти постійно? В 90-ті вже експерти зробили висновок, що оце бажання хоч якось заробити, щоб дитина собі ні в чому не відмовляла, да? І оці 2-3 роботи люди поєднували, це давало лише мінус для тих же дітей, тому що батьки не мали сили, часу просто приділяти хоч якийсь час дитині. І це, ну, було визнано, що це такий, скажімо, не зовсім правильний і досить хибний шлях. Якщо говорити от сьогодні про запобіжники бідності, ну, заощадження завжди не зайве. Кажуть, що навіть дуже маленьких доходів, якщо людина має такий дар ощадливості, да, вона може щось, якусь таку собі буфер, якусь таку подушку безпеки, да, забезпечити, а раптом що? Того ж саме, медичної страховки обов'язково немає. Да. І от раптова бідність, до речі,
показник нашого низького рівня життя, те, що нам так легко опинитися в стані раптової бідності. Події на Сході це показали. За нашими розрахунками, там із 5-6 мільйонів населення Донецької, Луганської, менше 10% мали можливість дійсно кудись виїхати, якийсь час перебути десь. Розумієте? Тобто не було, доходи людей не дозволяли, навіть якби події тривали там 2-3 місяці, у них не було можливості. Вони вимушені були б жити просто от в цій ситуації. От, те ж саме медицина. У нас практично понад 90% сімей можуть раптово опинитися в стані бідності, якщо хтось в родині тяжко захворіє, розумієте? Що це дійсно треба буде серйозно. А особливо, якщо це людина, яка працювала і годувала всю родину, звичайно, дійсно це може бути взагалі дуже несподівано. Да. А от щодо запобіжника, сьогодні єдиний запобіжник, який працює в Україні, хоч це і дивним здається, це наявність високого рівня освіти. Освіта. Так. Ми обов'язково зараз про це поговоримо. Я нагадаю нашим глядачам, що це проєкт «На часі». У мене в гостях Людмила Черенько, завідувачка відділу дослідження якості життя Інституту демографії. Ми повертаємося вже за мить.